Нині відбудова триває у багатьох регіонах країни, і мова не лише про прифронтові області. У Вишневому, на Київщині, триває ліквідація наслідків ворожого ракетного обстрілу. В оселі ставлять нові вікна. Фронт робіт чималий. За підрахунками посадовців, монтувати потрібно близько 1000 вікон. Допомагають у цьому і благодійники. Як триває процес, бачив Анатолій Журавльов. Його репортаж далі. Місто Вишневе. Біля цього будинку, що постраждав 2 січня під час масованої повітряної атаки Росії, знову людно та гамірно. Демонтувати вікна, встановити нові вікна, пошкоджені, будуть ще доставки, будуть ще вікна, бо у нас тісні будинки. Будемо працювати, стараємося побистріше. Обсяг робіт чималий, кажуть благодійники. Нині вони допомагають мешканцям пошкоджених осель. Вже проведені замори. Саме по цьому будинку, що складають біля 400 вікон конструкцій, якщо не помиляюся, кількість 365 вікон. На сьогоднішній день вже прибула машина, яка привезла в собі 127 вікон, і наступна черга це буде або вівторок, друга половина дня, або середа, перша половина дня приїдуть залишки вікон, які повинні встановитись. Та кількість заявок від людей поступово збільшується. От, по стінки потріщують. Це після вибуху, так? Так. Наталія Анатоліївна в своїй квартирі показує нам наслідки ворожої атаки. До неї також завітали фахівці з монтажу вікон, аби зробити заміри. 210 двері. Хоча б як-то привести все в порядок, тому що темно. Коли перший день був, коли все відключили, то, звісно, було дуже холодно. Я під одіялами, два покривала, і махровий халат, і теплі носки. Нині на вулиці мінусові температури, тож заміна вікон для жителів нині – пріоритет. І самотужки впоратися з цим питанням у більшості людей немає можливості. Проживаю з дитиною сама, в мене чоловіка немає, він мені не допомагає, не матеріально, не морально. Він навіть не зателефонував і не спитав, як ми, хоча він знав, що це попало. Еліментів не платить, я виховую дитину сама, мені бабуся, мама допомагає. Тому я своїми силами, я не знаю, як це відновити. Дар'я і сама постраждала від вибуху. Під час затища вона вийшла на кухню з коридору, аби випити ліки. Каже, їхня сім'я досі психологічно оговтується від атаки росіян. Зараз тривога почалась, і у мене вже прям така панічна атака. І син каже, що мам, я не буду вже жити в квартирі. У нього шок і не знаю, як далі жити. Київській обласній військовій адміністрації зазначають, під час останнього масованого ворожого удару у Вишневому пошкоджено 11 багатоповерхівок. Комунальники в місті закрили пошкоджені вікна плівкою та фанерою. Також відновили тепло і водопостачання, частково газопостачання. У зв'язку з тим, що з великої ймовірності ворог буде продовжувати нанести удари, у нас в кожній громаді можуть бути пошкодження. Тому ми запустили в кожній громаді по її відновленню всі комісії, щоб вони працювали, і людина може через додаток, застосунок податися або через ЦНАП, або через місцеву владу. Тобто ці процеси працюють. Якщо, не дай Бог, десь не працює, звертайтесь до нас на гарячу лінію, яка працює цілодобово, ми відразу швидко вирішимо всі питання. Готові до подальшої спільної роботи і благодійники. Вони кажуть, усі графіки націлені на якнайшвидше відновлення вікон. По всім будинкам заміри відбуваються, навіть зараз, коли одна команда людей розвантажує вікна, інша ходить, проводить заміри по всіх інших будинках. На сьогоднішній день, наскільки є розуміння, це вже біля 1000 зруйнованих, пошкоджених конструкцій, які підлягають заміненню. Це тільки Вишневе. Продовжується ліквідація наслідків останньої російської атаки і в інших населених пунктах регіону, зазначають в Київській ОВА. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».